Черговий акт російського терору на Сумщині. Завдано авіаудару по одному з університетів у Сумах. Зруйнована частина корпусу, з якого і почалась історія вищого навчального закладу. З початком повномасштабного вторгнення будівля вже зазнавала руйнувань. Більше про наслідки прильоту та життя під постійним ворожим вогнем. Репортаж Юлії Зайцевої. Прийти на роботу і побачити таке. Це просто. Росіяни скинули керовану авіабомбу на навчальний корпус Сумського університету. Вибух прогримів ввечері. Це не в робочий час. Якби в робочий час, не знаємо, наскільки втрати були людські. Це просто жах. На момент удару в закладі перебував охоронець. 64-річний чоловік досі в шоковому стані. Зруйновану частину будівлі. Абсолютно навчальний корпус. Так, заняття зараз онлайн, але на першому поверсі там так звана зала боротьби, це дзюдо, у нас дуже потужна команда, там діти займаються, секції спортивні, у нас взагалі такі команди, кафедра комп'ютерної механіки, кафедра громадського здоров'я. Боляче, тому що це один із перших корпусів, це звідки починався університет, в минулому році нам було 75 років, ми відзначали, тому... Але нічого, разом переможемо. Наразі студентів усіх факультетів перевели на дистанційне навчання. Медичний інститут згодом планують повернути до змішаної форми. У нас багато корпусів, вони працюють, нас достатньо укрить. Ми будемо проводити змішані форми там, в укриттях. Так, поки що певне напруження, м'яко кажучи, в місті Суми, в частині так званих прильотів. І безпека, безпека, і безпека – це насамперед. Уперше цей вищий навчальний заклад було пошкоджено в березні 2022 року. Тоді ударна хвиля винесла понад сотню вікон. Чи будуть відновлювати зруйнований нині корпус, в університеті вирішать після експертного оцінювання. А поки що на місці прильоту працюють добробатівці. Розчищають і прибирають. Ми зараз чекаємо, поки закінчаться слідчі дії, проведуть експертизу на предмет вибухонебезпечних предметів і починаємо роботу. Роботи тут багато, понад 35 вікон вибито в навчальному закладі, постраждав також гуртожиток. Людей не вистачає, оскільки зараз Суми стали таким, напевно, одним із тих міст, куди ворог спрямував свої ракети, і наші волонтери сьогодні вже третій день поспіль працюють на локаціях. Напередодні ворог завдав ракетного удару по дитячому центру соціально-психологічної реабілітації в Сумах. Там понівечено кілька багатоповерхівок, вибито понад 1000 вікон. 17 людей поранені, серед них 6 дітей. Також кілька бомб були скеровані на підприємства міста. Загинуло 2 жінки. Повітряні тривоги в регіоні лунають цілодобово з короткими перервами. Життя продовжується, але ж ви бачите, життя з таким сумом, з втратами. Бачите, почався навчальний рік. Всі мали якісь надії. І маємо надії. Сподіваємося, що все буде добре. Вистоїмо, витерпимо. Юлія Зайцева, Олександр Фечун. Інтер. Подробиці. Марафон. Єдині новини.